Неосудний, і це вже остаточно та безповоротно. Судмедекспертиза визнала сина донецького бізнесмена Станіслава Толсташеєва, який рік тому збив на смерть 62-річну жінку, неадекватним. У столичній прокуратурі повідомили, в п'яте встановлено, що у парубка стався, мовляв, уперше в житті епілептичний напад за кермом. Покарали Толсташеєва лише тим, що заборонили водити автівку. Довічно. Чи існує шанс реально покарати водія-убивцю, і де він зараз, Валентина Мудрик з'ясовувала. Хворим на епілепсію його визнають у п'яте. Цього разу водія, окрім київських, виправдовують ще й львівські медики. Виявляється, що 23-річний Станіслав Толсташеєв із Дружківки, який любить жити на широку ногу, практично невинний. Бо рік тому, в день ДТП, у нього за кермом начебто стався напад епілепсії. Вперше у житті. У водія стався раптовий, тимчасовий хворобливий розлад психічної діяльності у вигляді синдрому порушеної свідомості внаслідок епілептичного нападу. Він втратив свідомість і, відповідно, не міг керувати своїми діями. Призначати якісь ще додаткові експертизи немає підстав. Ми отримали вже достатньо кількість медичної документації. Зважаючи на це, адвокат Толсташеєва чекає, що справу от-от закриють. Чоловік не є суб'єктом злочину. Вот, а поэтому, по сути, дело подлежит закрытию. Позашляховик із Толсташеєвим із невеликою швидкістю виїхав на перехрестя, а далі чомусь рванув ось на цей тротуар і зупинився вже у фасаді стоматологічної клініки. Шансів вижити у бабусі, яка ось тут торгувала, не було жодних. Що тут пам'ятають про фігуранта резонансного ДТП? Який би він ні був, больной, здоровий, ну ти мене извини, за рулем можна, а відповідати за вбивство чоловіка, за смерть? Ні, я вважаю, це несправедливо. Ви оправдали? Ну, гроші є. Стоматологічна клініка, в яку влетів джип, знову працює. Пенсіонерки далі торгують на тротуарі, бо, мовляв, інакше їм не прожити. Якщо має бути, от там написано, що пропадемо тут, значить пропадемо. А ні, будемо жити до старості. Фігурант ДТП за ґратами перебував лише кілька днів. Із СІЗО одразу потрапив в лікарню з діагнозом покусаний язик і невідома хвороба серця. Та замість хворого серця у нього виявилась епілепсія. Вперше про напад Толсташеєв заявив торік на суді. Стосовно моєго друга, у мене случився епілептичний припадок. Я нічого сказати не можу, я не врач, я не знаю. Для нього це було, як моргнув очима і відкрив очі, коли лежить на землі, його приводить в чувство. Епілепсія, яка проявилася у парубка вмить ДТП, додає адвокат, уже кілька разів повторювалась в останню, ледь не в новорічну ніч. Наразі Толсташеєв начебто лікується і вчиться у Києві. В елітній новобудові, де він живе, вдома нікого не застаємо. Втім, охорона його тут інколи бачить. Ні, не за кермом. Його машина привозить і увозить. Моє таксі було, але я ж не знаю. Його справу вже закривали, восени відновлювали на вимогу генпрокурора Луценка. Наразі київські прокурори мають ще допитати експертів, але замовляти нову, вже шосту експертизу не будуть, як і направляти справу до суду. Немає сенсу звертатися до суду і, маючи 5 висновків різних експертних установ, ну це відповідно ми обвинувального вироку не зможемо добитися. Тож у прокуратурі Києва припускають, що провадження проти мажорного водія таки закриють. І це станеться вже за місяць. Валентина Мудрик, Олена Ваніна, Сергій Кисельов, Юрій Розумюк, Спецкор 2+2.